Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нові освітні програми, волонтерська діяльність та підтримка переселенців. І це ще не увесь спектр роботи, якою опікується ця організація. До нашої студії ми запросили представницю, це не лише представниця, це керівниця благодійної організації, благодійний фонд «За майбутнє України» Олена Лучко. Пані Олена, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що працюєте постійно, невпинно, і все більше і більше роботи з'являється. От зараз, наприклад, це вже освітня така програма, якою ви опікуєтесь, яку розробили, і вже, я так сподіваюся, що пішли перші результати. Так, пані Олено, добрий день, будемо говорити. Доброго дня, да, всіх вітаю. Назва нашого благодійного фонду каже сама за себе, за майбутнє України. В першу чергу наш фонд опікується дітьми, опікується їх майбутнім, тому що наразі зараз ми можемо надавати їм психологічну підтримку, ми можемо надавати їм допомогу, але ж для розвитку, для того, щоб вони дивились в майбутнє, ми повинні їм надавати таку теж можливість. Зараз наш фонд працює, у нас є кілька напрямків. Ті напрямки, від яких ми не можемо відмовитись, це перший напрямок – це гуманітарна допомога переселенцям. Це в першу чергу діти, їх родини, літні люди, інваліди, всі соціально незахищені верстви населення. Ми їм надаємо гуманітарну допомогу у вигляді адресної допомоги. Це продукти харчування, гігієна, речі. Речі ми збираємо самі, нам надсилають їх за кордону небайдужі наші громади, які там знаходяться, і люди, які приносять, люди з міста Дніпра, як ми кажемо, добрі люди. Інший напрямок – це психологічна підтримка, і в першу чергу дітей. Працює вже з квітня місяця наш психореабілітаційний центр допомоги та підтримки дітей і їх батьків. Це центральна міська бібліотека, 4-й поверх, і він день від дня має все більше і більше розвиток. Наразі ми рахували, ми питалися, хотіли порахувати, скільки ж дітей ми прийняли, скільки вже, яка кількість дітей пройшла через цей центр, це вже майже 2000 дітей. Батьків ми вже не рахуємо, тому що батьки теж приходять на заняття, приводять своїх дітей. Багато людей, які повертаються до нас. Люди приїхали десь так у березні, квітні, потім уїхали, і зараз ми знову бачимо їх у нашому. Тобто люди шукають собі десь краще місце, можливо, хтось хоче знайти роботу чи залишитися на більш тривалий час, а можливо, хтось думав, що ми трошки побудемо, а потім повернемось додому, але немає такої можливості, і вже тут ситуації ж різні можуть бути. Так. Ситуація, на жаль, взагалі така, не можна сказати, що вона стабільна, і зараз це ще одне загострення. Ми вже знаємо, що люди знову поїдуть, будуть мігрувати. Запоріжжя їде до Дніпра, Дніпро їде десь кудись там в Чернівці. Зі Львова люди повертаються знову у Дніпро, і це наразі завжди оказує свій вплив на дітей. Тому що діти, їм потрібно все-таки якесь таке більш захищене місце, де вони би почували себе спокійно, без тривоги. Але ж, на жаль, ми дуже-дуже пеклуємось про це. І в нас є результати, але ж потрібно, щоб дитина приходила до нас не одного разу і не два. Щоб це більш стабільно, така от форма, яка дозволяє дітям отримувати ту допомогу, яку ви плануєте не одноразово, а там хоча б протягом місяця, щоб це було. Так? Місяць чи два, там, чи скільки. І це ж заняття всі безкоштовно. Діти можуть просто приходити, отримати все, що їм потрібно, аби тільки батьки приводили. Хочу звернутися до всіх батьків. Я дуже хочу, дуже прошу, мами, будь ласка, ви...
ну, на жаль, багато з вас думає, що діти, якщо вони маленькі, 5, 6, 7 років, він нічого не розуміє, або він забуде, він якось переключиться. Ні. Для дітей дуже-дуже потрібна психологічна підтримка, приводьте їх до нас, приводьте, це адреса Воскресенська, 23. Ми працюємо кожен день з 10 до 2, а ще є у нас такі спеціально виділені заняття для вже школярів, вони ввечері, тому що діти навчаються в день. Приводьте своїх дітей, приводьте на консультацію до наших психологів, приводьте їх на заняття. І у нас є телеграм-канал, де можна слідкувати за розкладом, який кожного дня він викладається, і там можна зробити реєстрацію дитини. А, пані Олено, я ще хотіла, знаєте, додати, часто чую, що, в принципі, дитина нормально себе почуває, дитина жвава, дитина грається, дитина все робить так, як колись, і їй це не потрібно. Але ми всі розуміємо, що пережити і те, що сталося зараз з усіма, без виключення, з усіма українськими дітками, і тими, які переїхали, і тими, які залишилися, це все та ситуація, з якою треба працювати. Тобто треба відпрацювати емоції, треба обов'язково мати можливість опори. Треба, щоб і дорослі люди допомагали, і ті люди, які навчені. Це спеціалісти, це фахівці, це ті психологи, які є у вашому центрі. І я впевнена, що та дитина, яка прийшла хоча б там декілька разів, вона вже отримала те потрібне, що їй зараз необхідно. І це треба взагалі говорити всім, мабуть, і треба розуміти цю ситуацію. Так, діти живуть зараз в такому навантаженні, психологічному навантаженні. Вся країна в стресі. Не тільки наша країна, а, мабуть, всесвіт. І тому потрібно про це, ну, не можна забувати про це. І для дитини, в залежності від її віку, потрібна така увага для маленьких дітей. Це якісь такі фізичні, це і обійми, якісь заняття і руханки. Для більш дорослих потрібно їм надавати увагу і поясняти, що коїться, що проїсходить, як вони можуть на це якось реагувати, що вони можуть зробити. Дуже важливо для підлітків знати, що вони теж можуть підтримувати своїх друзів, своїх батьків, навіть на відстані. Це дуже важливо. І я ще хочу розказати, наша організація за допомогою при підтримці британської організації Street Child і при фінансуванні є такий гуманітарний фонд України. Ми реалізували дуже-дуже важливий проєкт. Він реалізовувався не тільки в Дніпрі, а в Дніпропетровській області, в 11 громадах. Він і називається «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій» – «Education in Emergency». За допомогою цього проєкту такі простіри, як наш рехаб-центр в бібліотеці, ми створили ще в 10 школах, будинках мистецтв, навіть в 3 бомбосховищах. І такі центри, ми не тільки їх створювали, надавали обладнання, допомагали з меблями, які ми саме наразі розробили, і дуже цим пишаємось. Але ж ми надали ще головне – це знання для тих фахівців, які там працюють. І зараз от в 11 куточках нашої області, в 11 таких затишках дитячих люди, які навчені, фахівці – це і психологи, і вчителі, і соціальні працівники, вони наразі можуть надавати першу психологічну допомогу, психосоціальний супровід, і навіть даже вони пройшли такі курси, як знання по таким вибуховим предметам. Тому що це зараз, на жаль, це дуже така гостра, критична тема, і дітям теж потрібно про це розповідати, які вони бувають, що це небезпечно, що їх не можна чіпати. Є навіть для малечі є мультфільми, для більш старших є спеціальні такі ігри розроблені, загадки, які вони, ну, з якими можна працювати. І зараз цей проєкт
дає таку можливість дітям не просто прийти і отримати психологічну допомогу, а ще й навчатись онлайн, їх навчать і їх батьків. Угу. Як це робити в умовах таких, в яких ми зараз всі оказались? Да. Пані Олено, а що ще включає в себе цей весь курс освітньої програми «Освіта у війну»? Тому що, можливо, він зосереджений на чомусь особливому. Ми розуміємо, що це ось те, що ви сказали, там окремий курс з вибухонебезпечних предметів. Можливо, є іще щось, що треба знати обов'язково і на що ми можемо спиратися у найскрутніший час? Ну, обов'язково потрібно і дітям, і дорослим знати, як подбати про себе. І це така перша дуже важлива річ, і потрібно навчати всіх, все населення, незалежно від того, це може це працівник, може це журналіст, а може це бібліотекар, вчитель. Всіх потрібно навчати, як себе поводити, як опанувати себе, як надати допомогу людині, яка біля тебе, і як поводити себе з дітьми. Це дуже важливо, дуже. І ось цьому теж ми навчаємо і навчали. Угу. Пані Олено, окрім такої діяльності, яку ви розробили сумісно з тим проєктом, про який ви вже сказали, так, на постійній основі у вас іще працюють і люди, які мають також і освіту, які досвідчені, так, мають і виховну діяльність в своєму пріоритеті, так, і вони ще можуть надавати різну допомогу тим діткам, які приходять. А скажіть, будь ласка, от чи ставалися такі випадки, коли ви бачили, що діти ну не витримують, що діти приходять і вони ну не мають от того дитинства в очах, яке взагалі зустрічається завжди у дітей? Таких дітей дуже багато. Дуже багато. На так? жаль, дуже багато, коли дитина перший раз до нас приходить. Перший раз вона може даже наразі є і посмішка, є якась радість, але потім ми бачимо, що у дитини є певні проблеми і потрібно або за допомогою гри, або за допомогою арт-терапії. Є ще для підлітків у нас такі спеціальні ігри з емоціями. Угу. Є такі спеціальні у нас і фільми. І дуже багато от, за допомогою цього проєкту ми мали можливість придбати дуже багато таких ресурсів, які ми можемо надавати дітям. І діти потім, але ж потрібен час, десь 2-3-4 тижня, для деяких дітей і більше, вони повертаються до себе. І вони вже можуть і грати, вони можуть задавати питання, які вже, ну, дитячі питання, не такі, які вони задають спочатку. Угу. Ну, пані Олено, ну вам, мабуть, серце болить, коли дивитесь на діток, які приїжджають, так, а мабуть, ще треба і працювати із батьками, тому що діти, вони завжди переймають те, що так, бачили батьки, так. І відчувають їхню тривогу, і все це разом, це, мабуть, ну просто жахливо. Оце для батьків переносить. Теж є заняття, це таке осознане батьківство, як себе поводити, як поводити себе з дитиною. З дитиною потрібно бути завжди дуже чесним, потрібно дитині завжди розповідати, шокується, що проходить, які можуть мати бути якісь наслідки цього всього, що є небезпека, як себе можна захистити, як створити безпечне місце. Це дуже важливо і для батьків, і для дітей. І батькам потрібно... Знаєте, я такі поради, може вони банальні, я дам, потрібно більше повертатись до своїх таких звичайних справ. Знаєте, якщо жінка дуже любить готувати їжу, то потрібно її повертати до кухні. Якщо жінка любить бавитись з дітьми, то потрібно її бавитись з дітьми. Знаєте, вишивати. Ну, так, заземляти себе. Це таке дуже-дуже прості рецепти, але вони дуже діючі. Ну, це все працює. Просто, да. Знаєте, коли у нас там обстріли і коли ми сидимо в тривогах, то ми про це не те, що не думаємо, ми закидаємо це надовго і далеко, і повернутися вже до звичайного ритму, темпу життя подеколи складно.
і взагалі пригадати, що ти вмієш вишивати, наприклад, чи щось робити, так? Тобто це треба дістати, це треба себе, можливо, десь трошки змусити спочатку, так? Але потім воно все піде. Ну, тобто це, знаєте, як вже зараз сприймається як розкіш. Тобто це те, що колись було так просто і постійно, можливо, для когось, то на деякий час люди відкладають оті звичні речі. Ну, знаєте, ми такі українці, дуже сильна, дуже така стресостійка нація, і якщо ми співаємо в бомбосховищах, то можна там щось і в'язати, і вишивати. Я рахую, що це десь так близько. Одного біля одного. Пані Олена, от ви принесли з собою, тут я бачу, да, ті матеріали, які вже вдалося розробити і втілити у життя, так? Да, угу. Так. Ну, трошки розкажіть про це. Ну, я скажу так. Ми зробили таку спеціальну фотосесію для того, це така наліпка, і вона як символ зараз і нашого проєкту, і нашого центру, і нашого фонду. Це дитина, українська дитина, це видно, яка думає про те, що потрібно їй повернути дитинство. Ну, от я рахую, що це такий символ. Так, так, звичайно. Да. Ця така дівчинка, ну, да, знаєте, дивишся, аж серце болить, тому що, ну, така дуже тривожна фотографія вийшла цієї маленької дівчинки, ось, от яка сидить, у неї руки і ось так зібрані. Така, такі методичні матеріали, які теж ми розробили в рамках проєкту, який ми зараз, ну, я рахую, що потрібно його продовжувати, тому що 11 центрів – це дуже мало для нашої області, і в нас вже є звернення із Харківської області. Ми вже думаємо про те, щоб нашим друзям, які зараз працюють в Балаклійському районі, тому що наразі ми підтримуємо і деокуповані території, ми їх підтримуємо і надаємо таку психологічну підтримку для дітей. У нас є така мобільна бригада, яка зараз готує свій виїзд, і ми збираємо гуманітарний груз, тому що там залишилось багато дітей. І багато людей з дітьми повертаються на свої місця. Угу. І теж потрібно з ними працювати. Поки там, знаєте, як кажуть, поки влада наладить там все, що потрібно, ну, волонтерські організації вже приїдуть і нададуть людям допомогу. Так, звичайно. Це справді така рука підтримки. І це треба, щоб було. І це ось такі виїзні бригади, якщо вони зможуть охопити якомога більше людей, більше діток, то звичайно, буде велика така робота вже пропрацьована. Це дуже потрібно, да. Люди, і на деокупованих територіях важливо, щоб люди розуміли, що вони не одні, що ми про них пам'ятаємо, їх підтримуємо і будемо їм допомагати. Пані Олено, ну, наостанок вже тепер хочеться почути від вас побажання для українців, може, рекомендації для діток і батьків, бо величезний досвід, який у вас є, він зараз стане в нагоді. Ну, я хочу побажати всім сили, бути сильними, бути впевненими в нашому майбутньому. Любіть і бережіть один одного. Це найголовне. Дуже дякую вам, пані Олено, сьогодні була в нашій студії. Це справді дуже приємно, коли люди отак опікуються і бережуть один одного, коли ми розуміємо ті потреби, з якими зіштовхується наш сусід, наприклад, чи хтось близька людина, чи бачимо ту дитину. Ну, я не можу дивитись на цю фотографію, тому що, ну, це жах. Це ті наші дітки, от, які зараз потерпають, які знаходяться в такій ситуації. Хочеться, щоб це скоріше все закінчилось. Ми все для цього будемо робити. Да. Дуже дякуємо вам, пані Олено. Ми сильні, ми все витримаємо і зустрінемося за декілька хвилин.